для військово-державного університету безпечної діяльності було придбано унікальне обладнання для оцінки техногенно-екологічної ситуації будівлі, яке потерпало від наслідків надзвичайних ситуацій, а також де відбуваються значні викиди небезпечних речовин у будівлі. Представлене наукове обладнання буде використовуватися курсантами та студентами, а також ад'юнктами військово-державного університету безпечної діяльності під час практичних занять, а також під час написання ними наукових робіт.